Три доручення від мера, так починається апаратна нарада. В першому йдеться про звернення до прокуратури відреагувати на перевірку фінансової інспекції діяльності суми житла. Олександр Лисенко наголосив, ті, хто причетний до порушень на підприємстві, мають понести відповідальність. В другому дорученні також йде мова про звернення до прокуратури, але вже щодо законності передачі земель біофабрики. Ще одним дорученням мер вимагає створити комісію, яка би перевіряла роботу водоканалу. Терміново сформувати комісію по перевірці діяльності КП «Міськводоканал» щодо законності рішень та дій по діяльності перевірки лічильників та нарахування по загальній нормі споживання, а також по зміненню загальної норми споживання. Я давав доручення розглянути питання щодо зміни загальної норми споживання. 300 літрів води на даний момент, я вважаю, це не те, що я вважаю, ми з вами повинні вважати так разом, що це дуже багато. Ремонт аварійних ділянок водопроводу в районі провулку Громадянського та вулиці Машинобудівників у цьому році, скоріш за все, не буде. Надана проєктно-кошторисна документація орієнтовна від міськводоканалу. Вартість там 831 892 тисячі. Зараз опрацьовуємо можливість казати, що зменшення. Ми ще не знаємо, що буде на наступний рік. Ремонт ліфтів у цьому році теж під питанням. Суми житло протягом 4 років не повертає 2,5 мільйони гривень позички міської ради. Тому коштів на ремонт підйомників немає. Ще одна новина – котельня північного промвузла знизила температуру опалення. Це пов'язано із проблемами лімітів на газ. Понизили немножко температуру. Ні, ну понизили температуру. Мешканці ж то платити будуть, як і платили. Перерозчет. По повній програмі? А який перерозчет? Перерозчет. За рахунок чого? На підставі чого? Дочекаєтесь заяви. Тим часом Суми готуються до можливого спалаху респіраторних захворювань та грипу. На сьогоднішній день в місті щеплено всього лише 158 осіб. З них персонал медичних заходів складає 34% від загальної кількості щеплених осіб. Активно ще проводили щеплення персонал і підопічні геріатричного пансіонату, дитячого будинку, і лише одна особа була щеплена за власним бажанням. У місті працює 16 пунктів щеплення, але сумчани до них не поспішають. Дмитро Сіменко, Валерій Коваленко, АТВ.